Друзі, записала ролик, але музика грала, виключуть опять. Добрий-придобрий усім ранок. Ранок хороший, теплий сьогодні у нас. Щось нема нікого. Їде чи що воно? Ні, туди поїхало ж, туди. Наоборот, ти що, не бачиш, що машина поїхала? Може там світ водить. Ну він туди воно поїхав. Так що, друзі, часи ми не переводили, щоб не плутатися. Як коли розвідняється, стали по-старому, а тоді вже часи переведемо. Так що їдемо, вже розвідняється. Дивлюся направо, хто там їде. Нема нікого, нема. Це будуть сьогодні балачки, тільки перевели время, не перевели на базарі. Ми не переводили. Зараз по-новому 6 годин ранку. Не, вони казали, що це вже точно останній раз. Да. Що він оце в торбах вічно везе? Кожен базар. Тряпки там виложує. А, тряпки провиложує. Ага. Ну він там торгує, де оце всі баби? Ні, туди. На парапеті чи ближче? Та де ці торгували? В началі базарів. Я поняла. Дождемо туди далі. Так, наш парк, ДК таке гарне було. Виділено кілька мільйонів на реконструкцію. Ага, і посідало десь у карманах. Церкву теж. Хатки стоять в Швейцарії. Бувша наша голова селищної ради, не буду називати імен, казала, заложили фундамент під церкву. І це було, друзі, 15 років назад. Фундамент остався там от ДК. Ну, вірніше, він може і от церкви колись була, ще до революції. Тут храм був такий огромний. Є фотографії. Дуже красиво було, гарно. Ну, а ми під'їжджаємо до базарю. Що він нам сьогодні покаже, базар, будемо бачити. Прошлий раз дуже швидко поторгували, цей раз не знаю. Що дасть Бог, те й буде. Ми всім раді. Дивіться. Нема нікого. Нема. Нема. Заїжджаємо на територію бувшої школи начальної. Тут все розгорожено тепер. Просто пустирь. Так що заїжджаємо. Пітнева наїхала. Ра? Пітнева. Ага. Ну так. Да. Всі понаїхали вже. Люди всі по старому времені поприїжджали. Танька вже понятно, що тут стоїть. Уже навіть ці воно приїхали, діду. Yes. З мойкою. Щось вони сьогодні рано. Молоді люди. Так, друзі, забула вам познімати свій торг. Свої сирочки, гарні рулети, такі косички, отаке сулугуні, твердий сир. Плавлений сьогодні зробила, дивіться, в таких баночках маленьких. І в повлітровій. Сметана дуже гарна. Творожок уже остався обезжирений, тільки жирний позабирали. Ряжанку теж всю вже розібрали. Ну, працюємо. Ще. А чого нельзя заказати для Китаю? Ну, хороші тусі. Надо? Ні, поїхали. Бось? Поїхали, потім. Я знімаю, ти говориш на відео, що мені купляти? Ну, так купляй. Ой, так, ну все, друзі, поїхали ми додому, поторгували. Непоганий базар, ну трошки хуже, ніж ту неділю. Людей якось мало. Так що їдемо. В маркет будемо заїжджати? Чи ні? Акції. Що там акції? Ой, тіліпає так, що аж спині больно. Хто? Та машину. Ті вулиці саме ну, таку, коло лиша, воно ж мене цей. Амортизатор болить. Щось Марюшиха не являється вже ні по що. Тоже загинуло. Не по молоку. Ось, дивись, яка деревина. Геть-геть жовта. Та що тут братові хату? Він не дивиться мої відео. Вообще. Да, вообще. І співати не хоче. А, це липа, диви. Геть жовта. Він не співає.
співав ніколи в житті в своєму. Не хоче співати калинку. Берези жовті. А травичка зелена ще. Що, заїжджаємо в маркет, підемо, провідаємо, що там, яким, оно, паста шоколадна опять в акції. Це не акція. Тоді акція була, це так все. Чого? 50 гривень. Так, привезли хлібушек, закрили машину і йдемо. Так, що в нас сьогодні? Паста шоколадна, та, що ми брали, по 50 гривень сьогодні. Стара ціна 70-10. Скумбрія по 148, голейна і пельмені, руть. Так, друзі, приїхали ми з базарю. Скупилися, заїхали трохи у копілочку. Там немножко по акції скупилися. Тоді в аптеку, тоді в центрі. Багато магазинів я ходила. От, бо купила сікатор, поламався в нас. Сікатор треба було. Та ми з бабусею напополам купили один величенький, добротний, такий залізний, купила хороший. От, бо треба там її рози пообрізати, та й в мене є що пообрізати. Ну, в общем, якось так. От, потім зайшла у Файно, Файні трошки курячого м'яса взяла, бабусі собі. От, купила по акції там цих сушки до чаю. Так мені хотілося овсяного печення, купила овсяного печення. З таким насолодою, з такою попила з молоком, приїхали з базарю. Дуже люблю овсяне печення. От. Та й приїхали додому, а нам принесли роботу, тушонку знову сьогодні варити. Ну нічого, будемо працювати. Часи перевели, трошки довше був базар, на базарі поторгували. Ну, не скажу, що супер, ну, непогано. В общем, попродала, творог попродала. Один тільки остався нежирний, один кусочок. Сир продавала, і косички продала, і плавлений продавала. Так що люди хай попробують, ряжанку всю продала. Молоко, один бутель залишився. Ну, в общем, поторгували, непогано. Хочу зварити ще згущеного молока, згущеного на базар. Попробувати, може, будуть тут брати. Ну, в общем, отакі друзі. Ну, добре. Хочу зараз трошки відпочити, а тоді в обід йти доїти коровку. На дворі в нас гарно, сонечко світе, дерева вже майже всі жовті, дуже гарні, поміняли свій наряд. Так що отакі, друзі, справи. Тоді вийду вже, щось познімаю вам і на дворі. Так, друзі, ну ось вже й время після, після обіду. Я, значить, приїхали з базарю, трошки перекусили, і я лягла відпочити. Трошки відпочила, а тоді встала, пішла доїти коровку. Подоїли коровку, тільки виходить з сарая, коли під'їжджає трактор. Кажу, це ви з нашої фірми, де наші паї? Він каже, да. Кажу, ой, нам же треба зорати внизу город. А він каже, я знаю, я з чого і під'їхав. В общем, чоловік побіг, показав йому. В общем, друзі зорали нам город і внизу, там у матері, у бабусі. От. А діти мої сьогодні поїхали, у них машина була на ремонті в Олександрії. І вони поїхали і заразом скупилися внучкам обув зимню. Дочка дзвоне, каже, ма, ціни страшні, каже, що получив, каже, ну, зять мій, був з меншою внучкою на больничному, що получив, те, каже, і положили, ну, купили взуванку на зиму внучкам обом, і доця купила собі, а Богдану вже зятю на слідуючий раз. От, машину вони забрали і гуляють там у парку. Друзі, я вам там в кінці вставлю відео, вона мені трошечки познімала. От, я вам вставлю, подивитись, який красивий в нас в Олександрії парк. Дуже гарний, є де відпочити. Є місця такі, що можна з дітками відпочити. Їм дуже подобається там. В общем, друзі, подивитися. Ну, там вона трошечки познімала.
Каже, ма, ми ж, може, дасть Бог, повеземо тебе вигуляти. Каже, ти вже познімаєш побільше, що тобі сподобається. Ну, я була вже в тому парку, але так, бігом, і то ні до ні краю ми дійшли, бігом-бігом. Там в краю, в парку річка красива. Ну, в общем, є що подивитися. Я потім, дай Бог, якщо я поїду, діти мене повезуть, трошки відпочити, то я вам познімаю, друзі. От. А тільки що я закривала тушонку, принесли мені люди, вони вже в пожилому віці, от, у них немає вісів, я їм сказала поскладати в банки м'ясо і не закривати кришками. Вони принесли, я все поважила, все зробила їм, бо в деяких банках вони трошки переложили, а не можна, бо це опасно, можуть позлітати кришки. Все порозложила, все красиво і закатала. 10-літрових банок, все зробила і поставимо варити їм. Так що, друзі, ну от якось так. Працюю далі, перемила всю посуду тут у кухні, трошки буду ще, і щось треба варити, їсти, бо плов уже у нас, ну, повечерять, чи завтра вранці вже буду щось на сніданок та буду їсти готувати, не знаю, побачу, ну, чимось будемо займатися, на дворі дуже гарно, треба підготовити, натопити вечором, там собрати курям, ми кидали качани, вони повикльовували. Треба піти, я вже одне відро витопила, це треба ще піти позбирати ті качани. В общем, якось так. Працюємо, сьогодні ж неділя, сильно не нагружаю себе. А, ось ж у мене стоїть каструля, вчора я наробила біди, я вам не розповідала. Вчора ж, значить, що я зробила? Налила в каструлю молоко наряженку, накрила кришкою благополучно і поставила в духовку. Для чого я накривала кришкою? Не можна накривати кришкою. А я б накрила і поставила хазяйка. Щось від на мене відвлекло. Хтось щось... А, приїхала жінка забирати тушонку. А я лежу на кроваті, пішла, ж лягла. Думаю, поки вона буде паритися, я собі полежу. Виходить чоловік, чую, репетує, кричить, кажу, що там таке? Він каже, йди бігом сюди в кухню. Я вилітаю, боже, а тут димова завіса. Фу, я бігом, відкрила окно, двері, витяжку включила. В общем, короче говоря, зараз я вам покажу, воно не дуже гарний вигляд має, ну, щоб ви розуміли. Представте, оце так воно зробилося в духовці. Вибігло трохи моє молоко. Приємний вигляд, ну то збігло молоко. Зараз буду мити. Воно не дуже пристало до каструлі. От, але ж духовки, там треба й духовку подивитися, помити. Воно збігло. Боже, думаю, чого ж воно збігло? Ніколи не збігало, а це отаке мені поробило. Думаю, що таке? Я достаю каструлю, висуваю, а на ній лежить кришка. Боже, ну, в общем, я убрала ту кришку, слава Богу, я, та, шкурка не образувалася, я ж поставила назад, і все, воно пеклося далі, я тут дим, він вийшов, звісно, все, ну, нічого, молоко допарилося, ряжанка вийшла дуже добра, дуже добренна, бо я 5-літрових банок зробила на базар, а 1,5-літрову залишила дома, бо чоловік каже, треба щось і собі ж їсти, що ж ти все продаєш, а дома нема нічого. Ну, в общем, зробила я собі, от. То дуже добре, я ось недавно, ще осталось дві печенинки цих овсяних. Ну, я трошки купляла там, ми з чайком попили до обіду, упакована там, наверное, штук, наверное, 6 чи 7 було печенин. Ну, в общем, короче говоря, я ж цей, з ряженочкою попила. Дуже смачна ряженка, люди всі задоволені, всі кажуть, така добра ряженка, така добра. Кажуть, ти не шкодуєш сметани, а я кажу, як я буду шкодувати, як я роблю людям. І взагалі я ніколи, я завжди роблю так, як положено. Я ніколи не, там, допустим, не жмуся, щоб поменше положити, ні, я роблю так, як положено, щоб воно було добре, смачне, щоб людина, заплативши гроші, поїла те, що вона має поїсти. Так що, друзі, якось так. Ну, добре.
Далі буду працювати, ще вам щось познімаю. Бо я ж кажу, сьогодні це ж неділя, трошки відпочиваю. Ну, але щось і роблю. Не сиджу на місці. Так що, то такі справи. Ну, добре. Їдемо далі. Так, друзі, видраяла я каструлю. Вона не важко, ну, як сказати, железною цією мочалкою я її видраїла. Так що все в порядку. Друзі, добрий-придобрий вечір. Ну, ось і закінчується неділя майже. Время перевели, то час тепер тягнеться довше. Ну, нічого, я вже попоралася, подоїла коровку, все зробила. Та й прийшла це ж до вас поспілкуватися. Таких запитань ніяких майже не було. Там одне тільки запитання. Питає жіночка, чи мій чоловік один син у матері? Ні, було двоє в неї синів, але один був інвалід дитинства. І 6 років назад він загинув. Я там їй відповіла. Стався нещасний случай. І, ну, в общем, немає брата Вадима. Ну, зараз він один, правильно. Зараз ми тут взагалі, оце свікруха моя, в селі рядом живем я і мій чоловік. Оце всі родичі. Є тут у нього двоюрідна ще сестра і в Олександрії, але ми так зустрінемося, поздоровкаємося, щоб так близько спілкуватися, не спілкуємося. Не знаю чого. Ми приглашали декілька разів до себе в гості. Вона вчителька, може вона вважає, що вони... Вчителі розумніші, ну, в общем, якось так, не знаю, не спілкуємося. Ну, а моя вся рідня, ви ж знаєте, де. Мама і мої брати і сестри всі в Криму. Я з великої сім'ї, нас 5 мами дітей. От, тільки старшим братом ми від одного батька, а 3 від другого. Мій відчим похований тут, вони жили, і тут у Празі він похований. От, а вони потім усі виїхали в Крим ще до війни, і там оце вони і мешкають. В общем, якось так. От. У нас із чоловіком одна дочка, 2 внучаток, дівчаток. Ну, хто зо мною давно вже, то той знає. Всі мої, все я розповідала. Кому що цікаво, питайте, я розповім. Ну, що вам сьогодні розповідати? Я вже в відео все розказала сьогодні, що було. Сьогодні я не дуже які роботи робила. Ну, такі поточні. То кришила корові, то трохи позамітала в дворі, то топила печку, бо печку ми топимо, треба коло неї майже сидіти, бо треба підкидати. Ми топимо дровами, а вони такі сухі, і є тонкі, є товщі, але, знаєте, такі всякі різні. В дворі в нас лежали, там ми перепіляли. Та це ж витоплюємо тепер їх. От. В хаті тепло, хорошо. Зараз варимо тушонку. Я вам розповідала, люди це ж принесли мені. 10 банок літрових свинячої тушонки, то тушимо. Люди сьогодні на базарі питали за тушонку. Ну, це ж якраз оце ж до Нового року сезон. Вирізатимуть птицю. Я сама усю хочу. Не знаю, який день, то вже треба мені курей, бо тільки зря годую. Сьогодні знову знесла якась курочка одну крашанку, і все, не знаю, треба подивитися. Вроді по грібням подивлюся, є з красними грібнями. Вроді повинні нестися. Чого вони не несуться? І це у всіх, кого не питаю, у всіх погано щось несуться кури зараз. Ну, вони ліняли, ну, вже переліняли. Ну, в мене є, звісно, старі, їх треба поприбирати. Я вже вам казала, вже надоїла своїми курми вам. Ну, а що, в мене тільки кури і корова. Про що маю, про те й балакаю, як кажуть. Ну, слава Богу, що вже городів немає, вже половина роботи відпала, считай. От, треба трошки тепер повигрібати там коло сінника. От, там пообрізати. Де сьогодні купила секатор, не знаю. Вроді на вид такий хороший. От, і недорогий, 168 гривень. Я за нього заплатила, такий солідний. Ну, побачимо, чи оправдає він себе. Бо попереді були в мене такі, щось 2 рази перерізала і поломився. А в прошлому году, оце ж купила теж секатор,
пожаліла грошей. Там був дорожчий, купила дешевший. Ну, сезон він у мене от був, а тоді він поламався. Бо там ручки пластмасові, вроді зразу желізна йде, а тоді желізо переходить в пластмас. І там, ну, в общем, тільки цвіти не було зрізати отаке. Так, ну що, друзі, буду я закінчувати своє відео сьогодні. Хочеться вже відпочивати, бо время хоч і тягнеться довго, але ж організм привик до другого времени. Поки загрузю відео, поки сконвертирую, ну, пройде час. От. Так що такі справи. Там, друзі, кіно я дивилася. Хто дивився, фільм «Хазяїн» називається. Це наш український фільм. А там вийшло продовження. Воно одна серія йде. Дуже цікаве. Хто дивився «Хазяїн», то подивіться, називається «Хазяїн 2». Наберіть в Ютубі, воно є. Дуже інтересний фільм, продовження про наші реалії. А це хочу там ще теж знайти. Мене щось не дуже тягне на фільми, але дочка мені посовітувала там «Дві сестри», теж наш український серіал. От. Та треба його на телепорталі пошукати. Зараз буду пробувати шукати. Ну, а вам бажаю тихої, мирної ночі. Всім здоров'я бажаю, всього самого найкращого. Щоб все у вас і у нас було гаразд. Потихеньку живемо, працюємо, життя продовжується. Мусимо жити. Так що такі, друзі, справи. Ну, добре, до побачення. От. І зараз я оце ж після відео поставлю там наш Олександрійський парк. Подивитесь трошки красиво у моє відео. Пока-пока. На добраніч усім. Всім всього найкращого. Солодких снів. До завтра. Як завжди. Завтра зустрінемось. Такі тут жирненькі зайці сидять, да? О, такі красавчики. Уже в доме, а потом я опять попал в лес.